В зимовий період у салонів авто з пробігом постійно знижуються продажі. І ви знаєте чому. Покупці не люблять холод і не бажають ходити калюжами. Світловий день закінчується рано. Після дощу чи снігу зовнішній вигляд машин помітно погіршується. А також тому, що ви й досі продаєте автомобілі на відкритій парковці. Є рішення, яке підвищить продажі взимку у кілька разів. Орендуйте модульний павільйон Альта Експо і створіть місце, де автомобілі збережуть лоск передпродажної підготовки і куди покупці будуть заходити частіше. Пропонуємо павільйон Аркум зі скляним фасадом, який вигідно демонструє автопарк і підвищує статус салону. Його площа від 240 до 1120 квадратів, а місткість – 20, 50 і навіть 100 автомобілів. А для салонів з більшим автопарком ми пропонуємо двоскатний павільйон Уніфлекс площею від 315 до 3780 квадратів, куди ви зможете помістити до 200 автомобілів. Павільйони кріпляться до плитки або асфальту і витримують будь-які опади. Відсутні внутрішні опори, аби легко переміщати автомобілі всередині. Стінки виконані з ПВХ і розсуваються для заїзду та виїзду авто. Ви зможете провести освітлення, поставити опалювальні прилади і навіть брендувати павільйон, аби привабити ще більше покупців. На оренду терміном від 1 місяця діє вигідна ціна. Встигніть забронювати павільйон вже сьогодні, щоб взимку кожне авто швидко залишало салон з новим господарем.